нас в студії сьогодні заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Пані Ганно, вітаю вас. Добрий вечір. Давайте традиційно почнемо з того, яка ситуація на фронті простою мовою, де є зміни за останній час. Безумовно, вся увага останні місяці була прикута до Бахмутського напрямку. Разом з тим ворог наступав переважно на чотирьох напрямках, ми їх називали, да, ще там Авдіївський, Мар'їнський, Лиманський, але туди додавався ще Шахтарський, Куп'янський. І, власне, от зараз, коли ми з вами говоримо, йдуть бої на Куп'янському напрямку, але по всіх цих напрямках, включаючи Бахмутський, між іншим, ворогу не вдалося продвинутися вглуб території, тому що тривали бої, і наші Збройні Сили чинили потужний опір. Але варто сказати, що це дуже сильний наступ, і ворог у нас дуже сильний. А що стосується Бахмутського, ми фактично з вами зупинились на тій ситуації, коли більшу частину міста все-таки контролює ворог, але під контролем Збройних Сил на сьогодні залишаються околиці міста на південно-західній частині, там деякі об'єкти, і фактично ми контролюємо вхід в саме місто. Да. По суті, наступальна активність ворога там зупинена, але, ну, так здається по новинах, що там затишше. Бо із нашого боку вже декілька діб не здійснюється просування. Але насправді це не можна називати затишшям, це тільки таке враження. Бо насправді ворог збільшив кількість артилерійських обстрілів, тобто він просто змінює інструменти. І щоб ви розуміли, до якої межі дійшли ці обстріли, це цифра, яка співмірна з тією, коли були найгостріші бої в Бахмуті. Натомість ворог зараз займається перегрупуванням своїх військ і заміною військ, тобто вони вагнерівців замінюють на регулярні війська. Наші Збройні Сили всіляко їм заважають це робити. За рахунок того, що довкола Бахмута частину панівних висот ми все-таки зайняли, це дозволяє на сьогодні сильно дошкуляти ворогу і ускладнювати всі його задачі, які він там намагається виконати. Тепер важливе запитання по наших військах. Наші війська виконують там важливу задачу. Значить, було призупинено декілька днів тому просування, але це не означає, що вони просто стоять, вони виконують інші задачі. Ну, ми не можемо оголошувати, які, але по суті, що зміст цих задач, це задачі спрямовані на підвищення боєздатності. Тобто, оце, що здається зараз, ну, нібито затишшя, насправді обидві сторони готуються і посилюються до того, що буде продовжена боротьба і насправді війна і боротьба за цей напрямок триває. Тобто із тим, що росіяни майже вийшли на адміністративні межі Бахмута, так, там, ми розуміємо, що невеличкий шматочок залишається околиць під контролем Збройних сил України, це не означає кінець Бахмутської операції? Не означає. Річ у тому, що ми вже перейшли дещо в іншу фазу, тому що ми почали активні дії і зайняли панівні висоти, які збиралися росіяни зайняти. І тепер вони намагаються взяти проактивну позицію і змусити нас перейти в оборону. От, тобто, що означає той період, який відбувається зараз? Ну і, власне, обидві сторони зараз накопичують сили і укріплюються для того, щоб продовжити боротьбу. Якої якості війська заходять в Бахмут замість Вагнера? Вагнер – це були дуже добре підготовлені війська, по-перше, хоча переважно Вагнер був знищений, да, нашими збройними силами. І дуже добре мотивовані своєю смертю, так, як альтернативу. Але в них дуже серйозна дисципліна, і що відрізняє вагнерівців від регулярних військ, те, що, ну, їх там все-таки залякували фізичну смертю, і внаслідок цього вони були доволі впевнені у своїх діях. Що стосується зараз, то росіяни намагаються залучити у регулярні війська теж в'язнів, але їм не вдається з них зробити те саме, що було у Вагнера, тому що вони використовують інші інструменти дисциплінування. Тому в них, в принципі, розбалансування зараз виходить, в них є залишення позицій, в них є, ну, порушення військової дисципліни, це і алкоголь, і наркотики. Вагнер, наче до завтрашнього дня, має повністю вийти із Бахмута. Які перспективи у цієї терористичної організації, чи вдасться їм це зробити?
Ну, варто не забувати, що є ж внутрішньополітичні процеси в Російській Федерації, не тільки зовнішні, тобто не тільки війна. І насправді, нібито це їхня зовнішня політика, яка мусить їх там всіх якось об'єднати, але це не так. Політичні еліти там доволі контроверсійні, бо вони добре усвідомлюють, що ось потрібно буде займати місця при владі, що може захитатися ця влада. І, відповідно, вони вже цю кампанію там починають і по діях ватажка Вагнерів ми бачили, що це були не тільки військові заяви, а й такі, що носили політичний характер. Тому, очевидно, далі це продовжиться військово-політичне життя підрозділу. Вони виводяться у Росію чи їх одразу перекидають на інші ділянки фронту? Це питання домовленості їхніх з владою, тому що там, наскільки відомо, в них є певні вимоги, які вони висувають до російської влади, і певні претензії, які вони виставляють до влади, бо вони вважають, що ті втрати, які вони понесли, це не тільки ознака їхньої слабкості, але це ще і там прорахунки їхньої влади. Пані Ганно, Бахмутська битва станом на зараз одна з найбільших, якщо не найбільша у цій війні. Чи можливе її повторення за масштабом на іншій ділянці фронту в якійсь умовно найближчій перспективі? Чи може Росія зробити це ще раз? Оборона Бахмуту – це дійсно героїчна сторінка української історії. І я не знаю, чи всі читають там експертні заключення західних фахівців, так, і західних спеціалістів у військовій справі. Але якщо з ними ознайомитись, то, власне, вони всі пророчили осінь минулого року падіння Бахмуту. Да. І, власне, чому дуже скептично ставились до цієї оборони. Зараз вони на неї переважно дивляться як на диво для них з точки зору професійності військової і вивчають цей досвід. Тому це треба розцінювати саме так, да, цю оборону. І більше того, вона фактично свої задачі виконала. Ворог далі не пройшов. Знищили десятки тисяч найпрофесійніших підрозділів Вагнеру. Ви просто уявіть на хвилинку, що їх не зупиняли, їх не знищили. Всі ці десятки тисяч зі зброєю пішли далі. Значить, от їх зупинили, їх вже немає, вони вже нікуди не підуть. Була зменшений наступальний потенціал ворога дуже суттєво. Да? Ми його там знищували і зброю, і техніку в тому числі. І фактично це дуже важливий етап цієї війни. Да? Що стосується прогнозів на майбутнє, це дуже невдячна справа, бо війна – це таке дуже динамічні події, і іноді у нас новини що 2 години змінюються, не встигаємо їх оновлювати публічно. Тому дуже складно сказати. Єдине, що у нас передбачувано, що ми переможемо. Це віримо і маємо докладати усі разом тил, в тому числі, зусиль для цього. Від початку травня дуже зачастили повітряні атаки на тилові міста, на Київ. Причому Київ, таке враження, що такою фіксацією ворога став. По 40 безпілотників, ракети, потім балістичні ракети посеред білого дня. Яка мета цих атак? Тут 2 мети. Одна, безумовно, це військові задачі, які вони вирішують, тому що ми задіємо своє ПВО. І зрозуміло, що неспівмірна, там, скажімо, вартість цих дронів, які вони запускають, і вартість, яку ми витрачаємо на їхні знищення. Але з іншого боку, абсолютно співмірна шкода, якої ми уникаємо через це. Тому не все тут, звісно, можна отак рахувати, да? Але така тактика може бути. А з точки зору символічності, значить, що таке Київ для Російської імперії? Ну, по суті, це об'єкт їхньої страшної історичної ревнощі. Да? Тому що їм боляче, що Київ – це не частина Росії. Боляче, очевидно, в фізичному розумінні. І вся ця війна, вона не тільки пов'язана з політичними амбиціями, а от якраз от з цим буквальним болем за те, що це не Росія. І з одного боку, вони, очевидно, задовільняють цю свою образу і біль. Інше, вони намагаються дошкулити нам, тому що для українців, як, власне, для будь-яких людей, столиця – це уособлення міцності захисту. Вони показують вразливість нашого символу захисту, нашого символу опору. І таким чином показують, що ми можемо все, навіть ракети, по Хрещатику.
Як довго це може тривати, враховуючи їхні спроможності? Отак майже кожної ночі. Сьогодні було тихо в Києві, але, здається, три дні перед тим кожної ночі стабільно прилітало. Ну, ви бачите, слава Богу, результати ПВО дуже хороші. Тому це повинно бути аргументом для ворога. Але точно прогнозувати, коли це завершиться, дуже складно, тому що багато дій нашого ворога ірраціональні. Вони дуже часто діють емоційно. Це їхня така риса. І тому вони там дати підбирають, там на кшталт День Києва, там ще щось. Та це для них дуже важливо, тому що російська культура і російська пропаганда, власне, стоїть на цих символах і датах. І вони екстраполюються на нас і думають, що для нас це теж якісь фетиші такі. Ну, тобто, просто треба готуватися, реагувати на повітряні тривоги для цивільних. Так, безумовно. Так само, як колись ми з вами зимою, ми пристосувалися там до відключень світла, все дуже швидко. Ми повинні до кінця війни, до нашої перемоги пристосуватися до того, що ми мусимо дбати за власну безпеку. Тобто, є повітряна тривога у безпечне місце. Напередодні Рада підтримала зменшення граничного віку перебування призовників на військовому обліку з 27 до 25 років. Угу. Що це означає і для чого зараз була потрібна ця зміна? Я нагадаю, що у парламенті представляв цей законопроект начальник генерального штабу, генерал-лейтенант Шаптала. До нас в міністерство надійшло звернення від Збройних сил за підписом головнокомандувача про пропозиції щодо таких змін. І міністерство підтримало Збройні сили в цій ініціативі. І Збройні сили це дуже чітко обґрунтували. Чому? Ну, по-перше, треба розуміти, що під час воєнного стану призов не здійснюється. І в таких умовах, коли він не здійснюється, власне, немає ніякої потреби, як було зазначено в цьому зверненні, щоб цей рік був встановлений до 27. Оптимальніше, це оптимізація процесу, щоб це було до 25. Значить, друге, що там був як аргумент наведений, те, що люди, які стоять до цього віку, в цій категорії вони повинні проходити там, перевірки різні, там ВЛК і ТСЕ. Тобто ми задіємо купу державних механізмів на обслуговування категорії людей, які все одно не будуть призвані під час воєнного стану. Ну і, власне, це група людей, які не підлягають мобілізації, але Збройні сили вважають, що під час війни, це не просто вважають, щоб ви зрозуміли, це колективна позиція силових відомств. Тобто це рішення пройшло спочатку всі відомства, всі узгодження, всі розрахунки, що станом на зараз дійсно є потреба в тому, щоб знизити цей вік саме до 25 років. Зрозуміла. Дякую вам дуже, що сьогодні знайшли час для того, аби до нас завітати. Це Ганна Маляр, заступниця міністра оборони.